Майстер тривимірного друку Сергій Шпак показує виготовлені на 3D-принтері деталі. Майстерин з 16 сучасних принтерів інженер облаштував у себе дома. Чоловік показує знімальній групі світлину перших надрукованих труб розвідника. Перше, що ми виробляли, це були перископи. Ми десь до кінця літа перископи робили. Тобто ми дуже багато ми їх зробили. Якщо десь загалом порахувати, десь з основної таблиці десь 200-400 це наша кількість була. До 24 лютого майстер виготовляв форми для кондитерів, які працюють з полімерною глиною. Після широкомасштабного вторгнення став допомагати волонтерам, а згодом зрозумів, що може підтримати фронт інакше. А саме, робити хвостовики боєприпасів та запчастини для дронів за допомогою 3D-друку. Я знайшов модель цього перископу першого, спробую друкувати. Ну тоді в мене ще було 4 принтери. Тобто 4 принтери, ну, для такого об'єму це дуже мало. Самі військові там казали, а ви можете оце робити, ви можете оце робити. І ми вже там почали моделювати, там вже почали там були готові моделі, щось самі там вже моделювали. І так потрошку у нас і, скажімо так, і модельна база виросла вже, тобто асортимент вже трошки збільшився. І напрямок у нас змінився. Тобто ми з цих перископів ми перейшли вже на масове виробництво цих хвостів, там деталі для дронів. Зі збільшенням потреб військових Сергій розширив об'єми виробництва. Наші крупні місцеві виробники теж допомогли нам з придбанням принтерів. Так потрошку ми там набрали обертів і почали працювати. Зараз у майстерні цілодобово працюють 8 принтерів. Тут є блок живлення, який працює 2 години. Цього достатньо, аби робота не зупинялась і під час відключень світла. Але не тільки машини працюють цілодобово, а й люди. Крім Сергія, деталі виготовляє і Олексій. Були моменти, це, мабуть, влітку, коли це Херсонський напрямок був дуже гарячий. У нас було таке, що я працював вдень, а Сергій вніч. Ми деякі дні ми навіть не бачили друг друга. Заходиш, а тут на кожному принтері записочка, що робити далі. Майстер друк розповідає, що виробництво виконують за свій рахунок, але коштами допомагають і військові. На матеріали нам спонсорують самі хлопці. Збирають кошти там. Відправляють нам сюди кошти, ми закуповуємо матеріал і виробляємо з них. Світло вже потрошку шукаємо якусь окрему роботу, щоб трошки підробляти і закривати світло. В майбутньому Сергій хоче збільшити потужність виробництва та придбати додаткові 3D-принтери. Тож наразі інженер шукає інвесторів для співпраці. Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN.